Олег Ляшко, Петро Порошенко та Юлія Тимошенко приїхали на ревізію до Рівного, аби перевірити нові крісла у текстильнику. Втім, політикою вирішили не займатися, а завітали просто на Рівненську лігу сміху. Ліга сліз, ліга наси, ліга кльоз, ліга папараци, ліга президентів, ліга лігалайз. На гумористичне шоу приїхали 9 команд із 7 областей України. З Києва до Рівного із свіженькими жартами завітала команда «Каштанушки». Кажуть, у Рівному не вперше, тім вражені змінами. Особливо до вподоби столичним жартівникам. Новенька зала текстильнику. Я звичайно вру всім, що говорю, дуже теплі зрителі у вас в місті, хороша апаратура, все, ну, завжди всім відповідає хорошо. Але тут іскренні скажу, тут правда, дуже заботяться о командах, вони, ну, держат свой достойный уровень. Знаете, такое ощущение, что в лиге с каждой игрой все больше и больше. То есть какого-то нового... Стульчика в зале. Да, наконец-то стулья поменяли. В конце концов, ну, в общем, зал у вас. Да, очень красиво стало. Да. Поэтому хочется к вам ехать. По-телевизионному. Команда, которая не приехала, есть такая команда, мы не будем называть. И тренер есть такой. Знаете, что вы не увидели нового зала. Не увидите эти классные стулья, да. Рівненська команда «Малі Сарус» не вперше на Рівненській лізі сміху. Хлопці впевнені, нова програма точно сподобається журі, адже над кожним жартом працювали усі разом. Дуже трудно, дуже багато часу це займає. Ми спали, ну, за цю неділю ми кожен день там спали буквально по 3 часа. Дуже трудна підготовка. Спасибо за це нашим редакторам, на самом деле, вони как бы все справедливо, вони все роблять для нашого виступлення, тільки краще. Шутка, вона повинна бути продумана, тому все одно дуже задумуєшся над тим матеріалом, як от даєш, як воно вже звучать. До сліз зворушливо на сцені лізі сміху освідчився своїй дівчині рівнянин Олександр. Зі сцени його кохана Юлія спустилась вже у новому статусі нареченої. У мене є одне невеличке питання. Ти станеш моєю дружиною? Так, друзі, ваші обласки! Олександр зізнався, аби освідчитись коханій на сцені, багато готувався. І тепер Ліга сміху назавжди буде в історії у коханих. Треба було обіграти просто-напросто. Моє сонце, кохане. До півфіналу Рівненської ліги сміху потрапило 6 команд. Покинули проект командами із 90-х Хмельницький, Мірспірс Одеса та стендапер Олександр Дмитрович місто Львів. Наступна гра відбудеться вже 30 жовтня. Із 6 команд лише 4 потрапить у фінал. Дивіться лігу сміху на телеканалі РИП. Що ти мікрофон мені суєш? Та я з хлопцем поспілкуюсь. Привіт, як тебе справи? Давай поговоримо про твоє життя. Аліна Примак, Дмитро Спіченко. У ритмі подій.